бажаю. Тим Богом тебе, Господи, наведи тіла в нашому серці кожного. З кожного з нас починається цей лад в цій благословенній землі. І ми проголошуємо твою силу, твоє ведення і твою перемогу. Ти Бог відроджуєш, направляєш. І тобі на всій землі за все слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Конечно.